За псевдовибори в Ордло і окупований Крим. Новий санкційний удар по Росії. Як повернути втрачені гектари? На Житомирщині триває війна за землю. Каліфорнія у вогні. Лісові пожежі на півдні США знищили ціле місто. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Російські окупанти півтора десятка разів обстрілювали позиції об'єднаних сил. Найгарячіше було на Луганському напрямку. Там противник застосував міномети 82-го калібру. Крім того, ворог накривав вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Красногорівки, Павлополя та Широкиного. За даними розвідки, одного бойовика вбито, 11 поранено. На ділянці Горлівка-Авдіївка російські найманці кинули в бій важку артилерію. Обстріли тривали цілий день. На одному з опорних пунктів нашої оборони побував Геннадій Вівденко. О, це у нас перемір'я. Це тяжка артилерія працює. 152 десь, так? Це 152. Окупанти активно поливали стрілецьким вогнем ці позиції. Тепер із важкого озброєння б'ють по сусідніх. І тут добре гатять, і там добре гатять. Тобто, тут і днем, і ночі, і вечором. Тобто, немає якоїсь конкретики, що от, там, готувати, скажімо, до вечора. Тобто, вони коли хочуть, тоді розпочинають. На цій ділянці неодноразово фіксували спроби прориву диверсійних груп противника. Наші бійці встигають їх помітити та відсікти. Так сталося і днями. Вони як порядні сили тьми, обов'язково кожен раз, як тільки спускається туман або темніше, починають проявляти активність. Українське важке озброєння від лінії зіткнення давно відведене. Від щоденних ворожих провокацій бійці відбиваються, чим дозволяють Мінські угоди. Найдієвіше та найпереконливіше – ось це. Це головна зброя українських піхотинців на передовій – великокаліберний кулемет ДШК. З нього в основному і дається відсіч ворогу. Бійці настільки поважають цю зброю, що надали їй людське ніжне ім'я. Це наша Дар'я Іванова. Капризна дівчинка, ми без відказу. Настрій появляється, коли її турбують дуже, не появляється настрій. І тоді вона весело себе веде. Кухар опорного пункту Андрій повернувся із бойового чергування в бліндажі, що за кілька метрів звідси. Обід готовий. Відзначає, що тут на самій передовій у нього зручне обладнання і за новим наказом командування урізноманітнено раціон бійців. Ось у нас термобокс. Спасаємося, з помощью нього привозять нам льод. За що робити, спасаємося, щоб не розставало. Ну це ось почалось по нововведенням, як вели везде. І ось почали нам привозити. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Півмільярда євро макрофінансової допомоги отримає Україна від Євросоюзу. Президент Петро Порошенко повідомив про це напередодні під час з'їзду Європейської народної партії в Гельсінкі. Глава держави зустрівся з очільником Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером та головою Європейської ради Дональдом Туском. Основна тема переговорів – протидія втручанню Росії у справи інших країн. Я закликав лідерів Європи обов'язково мобілізуватися, забезпечити єдність і продовжити санкції проти Російської Федерації у зв'язку з відсутністю будь-якого прогресу щодо імплементації мінських домовленостей, забезпечення режиму твердого припинення огня і виведення російських військ і російської артилерії з української території, забезпечити прогрес в частині звільнення заручників, які незаконно утримуються на окупованих територіях і тюрмах в Росії на території окупованого Криму. Євросоюз до кінця року продовжить санкції проти Росії. Зокрема, це пов'язано з підготовкою до так званих виборів у самопроголошених республіках Донбасу. Про це заявив посол Євросоюзу в Росії Маркус Едерер. За його словами, такі голосування суперечать українському законодавству і є порушенням Мінських угод. А Росія підтримує проведення цих псевдовиборів. Тому, резюмував Едерер, ЄС – обмеження проти Кремля продовжить.
Нові санкції проти Росії запровадили США через окупацію Криму та агресію на сході України. Фінансові заборони стосуються 3 фізичних осіб і 9 організацій. Це кілька незаконно націоналізованих кримських санаторіїв, російська компанія, яка їх придбала, та її власник Володимир Зарицький. Корпорація «Південний проект», що купила винний завод «Новий світ», співробітник ФСБ Андрій Сушко, якого вважають причетним до побиття кримсько-татарського активіста. Компанія «Кримтет» за участь в енергетичних проєктах на півострові, а також так зване Міністерство державної безпеки самопроголошеної ЛНР і заступник міністра Олександр Басов. До України повернулися ще 3 моряків із затриманого торік у Греції корабля. Про це у Твіттері повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. «Mocking Spirit» з українським екіпажем грецька влада зупинила торік у травні за підозрою у контрабанді зброї. За словами капітана, судно переправляло з Туреччини у Судан вантаж промислової вибухівки, а також мисливські набої. 12 українців грецькі правоохоронці звільнили у липні. Зарплати та премії директорів «Укрпошти» перевірять у Кабміні. Про це у парламенті під час години запитань до уряду заявив прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, заробітні плати не повинні були підвищеними за рахунок користувачів підприємства. Тим часом Державна аудиторська служба почала перевірку тарифів «Укрпошти». Зокрема, переглянуть формування цін на доставку пенсій. Говорили на засіданні і про старт опалювального сезону. Володимир Гройсман заявив, грошей на своєчасний запуск котелень уряд виділив достатньо. Ми в рамках децентралізації передали 4 мільярда доларів до місцевих бюджетів. І я вважаю, що цих коштів сьогодні є достатньо для того, щоб вчасно провести підготовку, погасити борги минулих років і розпочати новий опалювальний сезон. Я наголошую на цьому, що це саме відповідальність місцевих органів влади. Тепер уряд в рамках регуляції 5 жовтня прийняв рішення про початок опалювального сезону. Там все передбачено щодо забезпечення. Верховна Рада напередодні ухвалила нові правила розмитнення автівок, як того вимагали власники єврономерів. Вартість процедури тепер визначатимуть за 3 показниками – базова ставка і 2 коефіцієнти – об'єм двигуна та вік автомобіля. Чим старше і потужніше авто, то дорожче власнику обійдеться його легалізація. Ці зміни діятимуть і для машин, які переправили у Україну до ухвалення закону, і для тих, що пригнали після. Усім, хто встигне за перші 2 місяці дії закону зареєструвати автомобіль, надається знижка. Проте власники єврономерів, які другий день пікетували під стінами парламенту, невдоволені новими змінами. Голосування зустріли вигуками «ганьба» та пообіцяли й далі боротися, аби здешевити розмитнення ще більше. У Києві затримали банду іноземців, які ошукували та грабували пенсіонерів. До злочинної групи входили 2 чоловіків та 2 жінок, усі громадяни Молдови. Жінки приходили до літніх людей додому, називалися соцпрацівниками та міняли заощадження стареньких на сувенірні гроші. Мовляв, грошова реформа. Чоловіки були за водіїв та охоронців. Вони не постійно мешкали на території міста Києва, приїздили з міста Одеси, з ним винаймали житло на кілька днів, коювали декілька шахрайств або пограбувань і виїздили за межі міста Києва. А якщо щось заважало, вони також вдавались до насильницьких дій, скоєння пограбувань та розбійних нападів. На Житомирщині селяни борються за пасовища. Ми вже розповідали історію кількох сіл, де землі для випасання худоби перейшли у власність агрокомпанії. Люди скаржилися до різних інстанцій, щоб повернути втрачені гектари. Та за цей час фірма почала освоювати десяток нових. Про те, що в сусідніх селах розорюють громадські пасовища, жителі городківки знали. Та що випасати худобу буде ніде і їм не очікували. Це почалось на вихідні дні, з суботи на неділю. Значить, приїхали, вранці вони і почали тут хазяювати. Ми їх просили, щоб вони це поле, значить, не брали. Щоб вони взяли з цієї сторони, там 10 гектарів. Селяни не розуміють, як так сталося, що земля тепер не їхня. Кажуть, документи на оформлення подавали.
набір, який треба було, ми завезли. Це було десь у 16-му році, в червні місяці. Пройшов час більше півроку, того, що там в Держгеокадастрі мінялися начальники. Ну, так складалося на ту пору. І нам відповіді ніякої не давали. Тепер виявилося, що агрофірма цю землю орендувала вже в нових власників. Ті люди, яким дали земельну ділянку по 2 гектари, вони вже віддали їм в оренду. І цей юрист сказав, що 12 чоловік там. У сусідніх Каменях та ж ситуація. Щоправда, тут ще лишилася земля для випасання. Люди побоюються, заберуть і цю. А сільський голова пояснює, клопотатися треба було раніше. 2011 року був заключений, не заключений, а був дозвіл наданий ще тодішнім сільською радою на тимчасове користування на срок 13 років. Цей термін збіг у 2014 році. Всім людям я об'явив, що земля з цього моменту не є вашою. І, пожалуйста, маєте право оформляти документи. Хто мене послухався, включився зразу, отримали. У районі кажуть, шансів повернути землі під пасовища в селян немає. Не встигли оформити, тож земля вже їм не належить. Так як не було даної земельної ділянки виділено під пасовища, сільська рада його не оформила так, як треба. Відповідно, далися учасникам АТО. От і все. А вже агрофірма викупила в даних громадян землю на підставі їхніх документів, що вони оформили цю землю. Та в законність таких масових угод селяни не вірять і здаватися не збираються. Уже звернулися до правоохоронних органів. Просять з'ясувати, як так сталося, що землю в них забрали просто з-під носа. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». У Дніпрі п'ятикласник спробував скоїти самогубство. Зараз він у тяжкому стані у реанімації. Що змусило хлопця зважитися на таке, з'ясовувала Олена Мендалюк. Трагедія сталася вдома. Коли мати прийшла додому, побачила сина у петлі. Уже майже добу він у реанімації. Підключений до апарату штучної вентиляції легень. Батьки категорично відмовилися від коментарів. Правоохоронці попередньо кваліфікують подію як суїцид. Близько 10 години вечора до лікарні міста Дніпра доставлений хлопчик 2007 року народження, попередньо після спроби самогубства. Хлопчик з першого класу навчався у 26-й школі. Вчителі у його поведінці нічого підозрілого не помічали. Як кажуть, був активним, з однолітками не конфліктував, хіба що поведінка кульгала. Подвіжний, як і всі. Замічання на уроки, як і всі. Що стосується учоби, то в міру своїх способностей. Ему, как и другим детям, делали замечания по поводу его поведения. Бывает такое, что он ведет себя не как подобает учащемуся. Что учительница мне пожаловалась и сказала, что ребенок на уроке сидел, ничего не делал, и еще мало этого, он разговаривал по телефону со своими друзьями. Довести учня до самогубства могли вчителі, вважають активісти. До такої версії вони дійшли після спілкування з батьками однокласників. Булінг внутрі школи, тобто цього мальчика пресувала кто-то из учителей. Сейчас я не буду называть конкретное имя, фамилию, потому что факт еще не установлен полностью, не задокументирован. Но могу сказать, что за последние несколько лет это не первая попытка суицида в 26-й школе. Не виключають активісти й того, що призвести до спроби самогубства могло розлучення батьків. Хлопець – єдина дитина в родині і міг боляче це сприйняти. Є ще одна версія. У поліції припускають, що це міг бути нещасний випадок. Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Пішла з життя наша колега Інна Жмут, редактор телеканалу ОСІ-ТВ. Тривалий час вона працювала журналістом на «Інтері». Протягом останніх півтора року Інна запекло боролася з рідкісною формою раку. У Києві їй зробили дві операції, а згодом у Німеччині провели курс хіміотерапії. На жаль, організм не зміг подолати хворобу та навантаження від препаратів. Напередодні в одній зі столичних лікарень серце Інни зупинилося. Їй було 35 років. Сьогодні о 14:00 на Байковому кладовищі відбудеться прощання. Поховають Інну Жмут завтра на батьківщині у Конотопі. Уся команда телеканалу «Інтер» висловлює глибокі співчуття батькам, рідним та друзям Інни. Вона житиме у наших світлих спогадах. У Стамбулі у консульстві Саудівської Аравії знайшли залишки кислоти. Про це повідомила Аль-Джазіра, посилаючись на дані турецької прокуратури. Сліди хімічної речовини виявили на стінках криниці на подвір'ї.
Слідчі вважають, що хімікати могли використати вбивці журналіста Джамаля Хашогджі, щоб розчинити його тіло. Нагадаю, репортер зник на початку жовтня. Під тиском міжнародної спільноти Саудівська Аравія визнала причетність спецслужб до його вбивства. Анкара наполягають, щоб замовлення надійшло від саудівської влади. У Каліфорнії лісова пожежа знищила місто Парадайз. Вогонь дощенту зруйнував щонайменше 2 тисячі будинків. 27 тисяч містян були змушені негайно виїхати. Дехто кидав свої автівки і тікав від стихії пішки. Кілька людей постраждали. Місцеві ЗМІ повідомляють про жертви. Влада перевіряє цю інформацію. Лісові пожежі спалахнули напередодні, а через суху погоду стрімко перекинулися на будинки та господарські споруди. Ускладнює ситуацію посилення вітру. Це триватиме кілька днів. Зараз на місці близько 500 пожежників. На вимогу прибуде підкріплення. Крім того, є ще один осередок займання в Східному окрузі, тож намагаємося розподіляти ресурси. До 2020 року Німеччина повторно вивчить 800 тисяч рішень щодо надання притулку мігрантам. Бундестаг посилив законодавство про статус біженців. Відтепер шукачі притулку зобов'язані брати участь у перевірці їхніх клопотань та активно сприяти чиновникам, надаючи необхідні дані документи. А за відмову їм загрожує штраф та ув'язнення. Під час масового прибуття мігрантів у Німеччину у 15-16 роках статус біженця надавали за спрощеною процедурою. Нині такі справи ретельно переглянуть. 80-ті роковини кришталевої ночі. Цього дня, 1938 року, на всій території Німеччини розпочалися єврейські погроми. За вказівкою Гітлера, що саме прийшов до влади, розлючений натовп трощив вікна і палив крамниці, школи і синагоги. Близько сотні іудеїв загинуло, ще більше було побито та скалічені. За спогадами очевидців, усі вулиці вкривали друзки, скла, звідти і назва цієї страшної події. Історики називають її предвісницею, що ще більшої трагедії – Голокосту. На вшанування людей, які пережили ті жахливі часи, сьогодні у світі відзначають Міжнародний день проти фашизму та антисемітизму. Я була там, скрізь були скалки вітрин. Саме тоді я втратила віру в поліцію. В дитинстві мені завжди говорили, якщо є якась проблема, іди до захисників. Так ми тоді називали поліцейських. Але їх так багато стояло довкола, і вони тільки усміхалися. А потім я дізналася, що вони були разом з погромниками. У Мексиці пропонують легалізувати марихуану для виготовлення ліків і особистого вживання. Це стане важливим етапом у боротьбі з наркокартелями, переконані автори законопроекту. Досі Мексика була найбільшим постачальником нелегального канабісу до США. 12-річна війна місцевого уряду проти наркобізнесу забрала життя понад 200 тисяч людей. У Греції почався сезон збирання шафрану. З його суцвіттю роблять один з найдорожчих прянощів. Скільки зусиль потрібно докласти, щоб отримати грам спеції? Як ця рослина допомогла грекам пережити фінансову кризу? Дивімося далі. Від самого ранку під палючим сонцем інженер-конструктор Зісис працює на власній шафрановій плантації. Хоча й має три вищі освіти, у зборі квіток дипломи в пригоді не стають. Натомість допомагає добре натренована спина. Зісис довго вчився, намагався влаштуватися на роботу. А коли почалася фінансова криза 2008 року, шукав щастя в Лондоні і врешті знайшов його в рідному містечку Крокос. Під час кризи було вкрай складно знайти роботу за фахом, особливо за моїм, інженер-конструктор. У нас ніхто нічого не виробляє. Тож я згадав, як мої батьки вчили мене вирощувати та збирати шафран. І вирішив, що зможу на цьому непогано заробляти. Найцінніша частина – квітки, тичинки, червоні ниточки всередині суцвіття. Це і є, власне, прянощі. Їх вирізають власноруч. Щоб отримати 100 грамів прянощів, потрібно зібрати 50 тисяч квіток. Через таке складне виробництво шафран – одна з найдорожчих спецій у світі. Недарма його називають червоним золотом. У Греції цінну рослину особливо шанують. Вона багатьох врятувала від безробіття. Сьогодні чимало молоді обирає роботу на землі. Я думаю, невдовзі тут буде іще більше людей. Якщо зростатиме попит, ми збільшимо виробництво.
Хоча найбільше шафрану виробляють на його батьківщині в Ірані, грецькі прянощі за якістю не гірші. Їх продають у Сполучені Штати, Європу та Японію. Нещодавно представники кооперативу з міста Крокус почали перемовини з китайськими імпортерами. Аромат і смак наших прянощів дуже насичений. Якщо кухар кладе у страву 5 тичинок звичайного шафрану, то нашого вистачить лише 2. Шафранове виробництво в Греції за останні 10 років зросло удвічі. Залучили понад 5 тисяч людей. Утім, для деяких це не просто заробіток, а радше традиція і невід'ємна частина життя. Коли народилася моя друга дитина, я брала її з собою в поле, загортала в ковдру, вкладала спати, а сама разом із чоловіком йшла збирати квіти. Хоч деколи буває нелегко, трударі переконують, свої плантації ні за що не полишать, а вміння й досвід передаватимуть наступним поколінням. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. День черепа відзначили у Болівії. За давньою індіанською традицією місцеві жителі викопують кістки померлих рідних і тримають їх удома, аби приносили удачу та добробут. А за тиждень після Дня всіх святих черепи, які лагідно називають наніта, прикрашають і приносять на кладовище. З ними розмовляють, частують солодощами і цигарками. Католицькі священники, хоча й не схвалюють такого звичаю, а щороку проводять на цвинтарях церемонії благословення. Париж поринає в різдвяну атмосферу. Святкові вогні засяли в одному з найстаріших універмагів міста. Декоратори постаралися. У вітринах виставили 75 рухомих ляльок, майже 200 ялинок та розвісили 3,5 кілометри світлових гірлянд. Традиційно це знаки для інших французьких торгівців. Час чепурити свої крамниці до свята та приваблювати покупців різдвяними знижками. На Буковині намагаються відновити популяцію зубрів. Лісничі створили спеціальні вольєри з годівницями і так званими електропастухом. Аби звірі були захищені та ситі, на пошуки червонокнижних тварин вирушили і наші журналісти. Зоологічний заказник Зубровиця. Саме тут ще декілька десят років тому водилося 150 зубрів. Лісові масиви так полюбилися червонокнижним тваринам, що вони навіть не боялися людських помешкань поблизу. Утім, зараз зубрів значно менше. Аби їх побачити, доводиться пробиратися хащами. От вони, от в тих корчах я бачу їх. Вони майже всі сховалися, але силуети видно. Мисливствознавець Сергій Чистов веде нас до місця, де зазвичай збираються зубри. Побачити тварин вдається не завжди, та нашій знімальній групі пощастило. Головне не злякати. Це самочка, да. Це одна з дорослих самок. Аби зубрам жилося комфортніше, для них облаштували величезний вольєр. Це єдиний в Україні вольєр, створений для розведення зубрів у напівдиких умовах. Одночасно на 80 гектарах можуть перебувати до 15 червонокнижних тварин. Зводили вольєр кілька років. На його облаштування витратили 800 тисяч гривень. Тут є спеціальні годівниці з кормом та сіном, аби звір навіть у найлютішу зиму не був голодним. У нас є проведені зсередини дві нитки електропастуха, там напруга 9 тисяч вольт, але малий ампераж, і тварини, які підходять і торкаються, і їх б'є невеликим розрядом току, і достатньо одного-двох разів, і тварини вже не підходять, тобто немає небезпеки руйнування огорожі. Зараз у вольєрі мешкають 9 зубрів, двоє з яких ще зовсім дитинчата. А починалося все зі звіра, котрого лісництво придбало у власника зоопарку з Великої Британії. Зубрьонку тоді було 18 місяців. Назвали ми його Мурза, і ми його тут одного маленького привезли у цей наш вольєр. Вже третій рік йому, 3 роки. Аби зубри на Буковині не зникли, їхню популяцію потрібно поповнювати, кажуть екологи. Ти кажеш, олень – це король Карпат, то зубри, я думаю, це є, навіть не знаю, як би сказати, ну, князь, на рівні князя і не менше. Якщо ми почнемо через 3-4 роки випускати на волю по 2-3 зубра, це дуже буде велико і дуже буде гарно. Вартість одного зубра – близько 70 тисяч гривень. Для розмноження необхідно ще щонайменше 2 тварини. До кінця року, обіцяють лісничі, їх закуплять і привезуть у вольєр. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я прощаюсь з вами до наступного тижня. Приємного дня і вдалих вихідних.